пропозиція якраз саме. Якщо ми знімемо акциз, у нас річка становиться дорогою. Рентабельною і конкурентною порівняно із вантажами, перевезеннями. Абсолютно вірно. Оце гвоздь, як то кажуть, гвоздь програми. Давайте будемо добиватися. А ви не рахували, скільки, хоча які там надходження, їх же немає, у нас немає судноплавства і немає надходження, тобто реально втрат бюджету немає. Це ж парадокс. Правильно, тобто для того, щоб нам стимулювати розвиток судноплавства, ми ініціюємо звільнення від акцизного податку. Так. Його все одно втрат ніяких немає, бо судноплавства повного рахунку немає, але ми таким чином стимулюємо, щоб воно відновилося. І от коли воно відновиться, коли вони почнуть курсувати, тоді обговоримо повернення цього акцизу, а сьогодні фактично нічого втрачати. Воно так не платиться. І ми добиваємося тих цілей, про які ви кажете, робочі місця, працюємо, заводи працюють, люди працюють, грузи возяться. І це дуже важливий ефект для виробника. А як ви стежите, щоб оце паливо, яке йде для річкового транспорту, яке звільняється від акцизу, щоб воно не йшло на транспорт? Є різні методи. Да? Є, тобто такі методи. Це є. Це щоб не було, знаєте, махінації, що звільняється. Є європейський опит, є американський опит. Вплоть до того, що різного цвіта, там, траса і так далі. А в Америці і в Сполучених Штатах є звільнено, так? Річковий транспорт від акцизу. Звільнено. Тому вони хочуть, щоб річка працювала. Правильно. Річка – це кілометр дороги в Штатах, всього 10 мільйонів доларів. Нам дали річки 2000 кілометрів, дали автостради фактично. Це автостради, які Бог нам дав. І парадокс, що по цим автострадам ми веземо аж один рік. І знищуємо дороги, і вкладаємо мільярди в ремонт доріг. Мільярди! Замість того, щоб зняти навантаження на дороги, привести частину навантаження на річку, зменшити навантаження на дороги, зменшити капіталовкладення в дороги, менше розбиватимуть, вони довше стоятимуть і так далі. Безумовно.